Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему, що таке історичні джерела та їхні різновиди. Перш за все, потрібно вияснити, як історики вивчають минуле. А вивчають вони минуле за допомогою історичних джерел. Історичні джерела – це усе те, що було створено в процесі життєдіяльності людини і дозволяє вивчити минуле людського суспільства. Тобто все те, що було створено в процесі нашого з вами життя, життя наших предків – все це є історичні джерела, які розповідають, як колись жили люди. Історичні джерела є декількох типів. Це є речові, писемні, усні, кінофотодокументи, а також етнографічні. Почнімо з усних. Усні джерела, вони розповідають нам про період до писемної доби, тобто періоду, коли ще не існувала писемність. До усних джерел ми відносимо пісні, приказки, легенди, міфи, перекази, все те, що передавалося людиною з уст в уста. Тобто усні джерела – це не є політ людської фантазії, але в усних історичних джерелах ми також довідуємось про те, які відбувалися події, про яких персонажей розповідає нам та чи інша легенда, міф, приказка, пісня і так далі. Наступні історичні джерела – це є етнографічні, але перед тим, як про них говорити, потрібно вияснити, що таке етнографія. Етнографія – це наука, яка займається дослідженням та вивченням традицій, побуту, культури різних народів. А етнографічні джерела – це ті джерела, які розповідають нам про звичаї, традиції, обряди певних народів. До прикладу, коли ми сідаємо всією родиною за святкову вечерю на святвечір, де на столі є 12 страв, дідух, це вже є етнографічне історичне джерело. Воно нам розповідає про те, як колись люди святкували святвечір, і, відповідно, як ми, дотримуючись цієї традиції, також зараз святкуємо це саме свято. Традиційне весілля – це також є етнографічне джерело. Стрибання через вогонь на Івана Купалу – етнографічне джерело. Наступний вид історичних джерел – це є кінофотодокументи. В порівнянні з іншими історичними джерелами цей вид – це є більш сучасний вид історичних джерел, тому що з'явився не так він і давно, а саме в 19 столітті. Саме в 19 столітті була винайдена фотографія, а також відео, яке дозволяє нам подивитися на минуле людство очима очевидців. Наступний вид історичних джерел – це є писемні історичні джерела. Тобто все те, що було написано, це є писемне історичне джерело. Сувій, папірус, берестяні грамоти, книги, газети, журнали – все це є писемні історичні джерела. Тобто класний журнал, ваш щоденник, в якому ви записуєте інформацію про домашнє завдання, про розклад ваших уроків – це вже є історичне джерело. Правда, з сучасного часу, але це вже є історичне джерело. Наступний вид історичних джерел – це є речові історичні джерела. Речові історичні джерела – це, по-інакшому їх називають, археологічні джерела. Це все те, що ми можемо потрогати руками. Це можуть бути прикраси, зброя, знаряддя праці, посуд, залишки будівель, сама будівля, ручка, зошит, навіть кістки тварин та людей – це вже є речові історичні джерела. Вивченням речових історичних джерел займається така наука, як археологія. Це спеціальна історична дисципліна, що займається вивченням речових історичних джерел, знайдених шляхом розкопок. Наступний вид спеціальних історичних дисциплін, які допомагають науковцям дослідити минуле людство, це є геральдика. Геральдика – це наука, яка досліджує герби. Наступне – це є сфрагістика. Сфрагістика – це наука, що досліджує печатки. Наступна спеціальна історична дисципліна – це є нумізматика. Нумізматика – це наука, що вивчає монети. До прикладу, перші монети в історії людства з'являються в такій державі, яка називалася Лідія, ще в 7 столітті до нашої ери. Монети ці були сплавом срібла та золота. Перші монети на території України з'являються ще в 6 столітті до нашої ери і з'являються вони у містах Північного Причорномор'я. Найпершим містом, яке почало карбувати власну монету на території України, це було місто Ольвія. Це грецьке місто-колонія.
Місто Ольвія карбувало свою монету у вигляді дельфіна, і була ця монета з бронзи. До початку 11 століття на території України замість монет використовували дорогоцінне хутро, а саме хутро такої тварини – куниці. Разом з тим, в 10 столітті князь Володимир Великий, що хрестив Русь в 988 році, почав карбувати свою власну монету з золота та срібла. Відповідно, вони називалися «златник» та «срібник». На цій монеті з одного боку зображувався сам Володимир Великий, а з іншого боку зображувався його герб, який називався «Тризуб». Саме «Тризуб» сьогодні Україна використовує як свій власний малий герб України. А вже на початку 11 століття на українських землях починають карбувати монети у вигляді злитків. І називалися ті монети гривни. Отож, підсумуємо все те, про що ми сьогодні говорили. Історикам досліджувати минуле дозволяють історичні джерела, які є декількох видів – речові, писемні, усні, кінофотодокументи, а також етнографічні джерела. Історики-науковці у своїх дослідженнях опираються на спеціальні історичні дисципліни, а саме геральдику – наука, що вивчає герби, спрагістику – наука, що вивчає печатки, нумізматику – наука, що вивчає монети, та археологія – наука, що займається вивченням речових історичних джерел, знайдених під час розкопок. Вчені, які займаються розкопками, називаються археологи. На цьому у мене все. Дякую за увагу!